Сьогодні ходив в ліс після обіду. О, такі опенючки, що назбирав. Одного гриба, це все решта опеньки. Такі біли, красиві кубками. Шкода, телефону не було. Інтересно, так росли. А, ще підосишники. Такі з червоними головами. Ось такі опальнички. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь. Буде більше. Так що опеньки є. Я думаю, що вже нема. Треба шукати просто. Гриб так нічого, правда, старий, і один, могло б бути більше, якби були дощі.